Усім привіт, дорогі друзі! З вами Валентин, канал Піратський Геймінг. Що ж, Stalker 2 з'явиться на PlayStation 5. Новина появилася вчора, і новина дуже позитивна, адже аудиторія гравців всесвіту франшизи Stalker буде розширюватися. І це дійсно дуже весело. Я можу тільки порадуватись за гравців PlayStation 5, що вони теж зможуть спробувати цю гру. Так само, як і класичну трилогію могли спробувати минулого року, так само і в цьому році вже зможуть спробувати нову частину Stalker 2. Що ж, чудова новина, тимчасова ексклюзивність на Xbox добігає свого кінця, хоча гра досі буде на Xbox Game Pass доступна певний час. І так само гра з'явиться на PlayStation 5, але це вже буде пізніше, ближче кінця 2025 року. Я рахую, що це приблизно буде в період від жовтня до грудня місяця. Тому що якраз в листопаді місяці 2024-го наприкінці відбулась прем'єра Stalker 2. І відповідно прем'єра PlayStation 5 буде приблизно на той же ж момент. Гадаю, що ще теж є вірогідність, якщо класичну трилогію адаптували до Nintendo Switch першого покоління, то я гадаю, що рано чи пізно сама гра теж з'явиться і на Nintendo Switch 2. Гадаю, що в цьому не може бути жодних сумнівів, тому що якщо гру адаптували до Xbox Series S, то на Nintendo Switch 2 вона теж повинна працювати приблизно в похожих характеристиках. Але що ми можемо говорити про характеристики гри? Тому що гра буде адаптована не тільки під звичайний PlayStation 5, але й з певними покращеннями до PlayStation 5 Pro, як заявляють самі розробники. Сама гра буде працювати теж з підтримкою DualSense, так, буде використовувати його додаткові функції. Але говоримо конкретно про саму продуктивність. Отож, по характеристикам звичайний PlayStation 5 є майже прямим аналогом Xbox Series X, а на ньому маємо слідуючі характеристики. На Xbox Series X гра працює в роздільній здатності 4К при 30 FPS з вищими налаштуваннями графіки і рейтрейсингом, а в режимі 60 FPS гра працює при роздільній здатності 1440p з апскейлом до 4К. Натомість на Xbox Series S гра працює тільки в одному режимі, і це режим від 640p до 860p з апскейлом до Full HD при 30 кадрах на секунду. І гра працює на обидвих консолях дуже стабільно. Щодо характеристик гри в PlayStation 5 і, звісно, PlayStation 5 Pro. І тут на велике чудо не варто очікувати, тому що характеристики самої консолі є подібні до самого Xbox Series X, і отже режими гри будуть теж подібні. А саме 4К при 30 FPS, але стабільні, або динамічні від 1440p з апскейлом до 4К при 60 кадрах на секунду. Натомість ситуація з PlayStation 5 Pro вже буде цікавіша, оскільки продуктивність самої консолі теж є більшою. І вже тут по характеристикам можна трошки більше гратися. І я гадаю, що буде 2 або можливо навіть 3 графічних мода. 2 так точно. І в одному буде 4К стабільний при можливих 60 кадрах на секунду, або другий режим при 60 кадрах на секунду, але з режимом включеного рейтрейсингу, і тоді вже будуть динамічні 4К. Ну, або третій режим, збалансований, скоріш за все, і там уже буде як вільна частота кадрів, так і самої роздільної здатності, але вже без того рейтрейсингу. Хочу зазначити, що це попередня інформація, це не є мої точні дані, я виходжу тільки з тої інформації, яка є в інтернеті, і ту, що бачимо відносно того, як оптимізують ігри під ці консолі. І здебільшого, якщо є якась мінімальна різниця в графіці, то режими продуктивності здебільшого в звичайній PlayStation 5 та Xbox Series X є подібними. Звісно, на Xbox Series S є своя менша адаптація, а під PlayStation 5 Pro мінімальні покращення, які будемо бачити в цих іграх. Особисто я чекаю ще на мультиплеєр, і мені дуже цікаво, в якій роздільній здатності та при якому FPS це вже буде працювати
на консолях, звісно, на моїй Xbox Series S. Я не закликаю до якогось конкретного табору. Мені подобається як і одна, так і друга платформа. Сам понад 10 років я був користувачем комп'ютера, але на останні понад 5 років вже навіть граю тільки на консолях. Тому що це зручно, тому що в мене немає місця на комп'ютер, ну і звісно мені подобається сам Xbox. Як тільки я в 2020-2021 році вже дізнався, що Stalker 2 буде на Xbox, то я вже без жодного сумніву придбав свій Xbox Series S. І я дуже радий, що я зміг пограти в Stalker 2 на півроку раніше, ніж користувачі інших платформ. Але в будь-якому випадку треба радіти за те, що гра буде розширена на більшу кількість платформ, і що більша кількість гравців зможуть грати в цю гру, і звісно, що фірма зможе заробити більше грошей і випускати слідуючі ігри. Нагадую, що гру можна теж додати вже до свого списку бажаних на PlayStation, і також з часом вже можна буде виконати передзамовлення і, звісно, придбати гру у 3 виданнях: базовому, Deluxe і Ultimate. Тому це буде дуже круто, що аудиторія Сталкера розширюється. І що ж, запрошую до перегляду самого трейлеру. Colonel, your men This are... better be important. I'm on a serious mission here. What is it? I thought you hate tech. Damn right. But this is completely different. Look, I'm almost at my 100-hour mark. Sure, Colonel, but your soldiers are turning into zombies as we speak. Ah, those bastards. Never a minute to myself. Finally. I thought he'd never leave. PlayStation. Що ж, дійсно дуже класні новини, це чудово. Хто має бажання, вже може зіграти в Stalker 2 на комп'ютері або на Xbox Series X, або Xbox Series S, через сервіс Game Pass, через сервіс GeForce Now. І це круто, це круто. Так само гра доступна в сервісі Xbox xCloud через хмарний геймінг. Ну і вже насправді не так довго лишилось чекати користувачам консолей PlayStation для того, щоб теж зіграти в легендарний Stalker. Що ж, я дуже сподіваюся, що вам це відео було цікаве та корисним. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дуже радий буду вас бачити ще на каналі, для того запрошую на підписку. І, звісно, лайк з коментарем допоможе підтримати вихід слідуючих відео. А на сьогодні все. Запрошую на перегляд до наступних відео. З вами був Валентин, канал Піратський Геймінг. Щасти!